Добрий вечір, Славутич. Знову у нас програма «Запитаю мера». Юрій Кирилович, добрий вечір. Добрий вечір, славутичани. Добрий вечір, Олександр Олексійович. Готовий відповідати на питання наших мешканців. Таке питання, от інтернет відключають, база знаходиться у другому під'їзді, відключають у нас світло, потім відключають у другому під'їзді, де у другий час відключають базу, неможливо роботати. Ми розмовляли, це, мабуть, питання і до вас, але буквально сьогодні зранку я розмовляв з директором Макета, вони відпрацьовують час технологію і будуть совмісний проєкт з мешканцями цих домів, де є отака пауза. Але така ж пауза є і у дому, де Укртелеком працює. Тут я не знаю, що відповісти. Ну, дивіться, друзі, відключення вже тепер більш планової електроенергії справді спричиняють великі незручності. Але крім незручностей, ми маємо розуміти, що сьогодні критична інфраструктура – це вже не лише опалення, не лише вода, не лише медицина, це ще й інформація. Це ще інформація, тому що ми користуємося саме цими джерелами інформації: інтернет, телеграм-канали, вайбер-групи, телебачення, знову ж таки, ютуб-канали. Тому я вважаю, що забезпечення інтернетом так само важливе, як і всіми іншими благами критичної інфраструктури. Справді, з макетом в нас більше динаміки, тому що вони більш гнучкі по абсолютно зрозумілим причинам. Менша компанія, вона завжди більш гнучка. І ми розглядаємо можливість встановлення додаткового обладнання, щоб живлення їх обладнання було практично постійним або могло перемикатись з лінії на лінію. Тому що справді найгірша ситуація, коли будинок відключається по черзі. Одна половина, потім інша. Відключилась половина, де обладнання інтернет стоїть, немає інтернету ні в кого. Включилась половина, де є інтернет, але відключилась інша, немає інтернету, тому що не працює в мене домашній роутер. Тому вся ця історія для нас зрозуміла. Точки, де нам треба попрацювати, ми знаємо, відпрацьовуємо нові схеми і, сподіваюся, найближчим часом подолаємо цю проблему. Подолаємо або через обладнання нове, або через перепідключення саме цього обладнання критичної інфраструктури. Тому питання інтернету стоїть на контролі для того, щоб доступ до нього був бажано взагалі постійно. Постійно, якщо у вас є можливість встановити безперебійне живлення для свого роутеру вдома, щоб ви могли користуватись інтернетом і мати цей канал зв'язку. Крім того, поставлена задача відновити, в нас ще є третій канал інтернету. Це радіорелейний зв'язок з містом Чернігівом. Це наш проєкт європейський, багато років назад за допомогою Великої Британії реалізований. Ми його поновлюємо. І тоді в критичні моменти ми будемо забезпечувати живлення цього обладнання для того, щоб були місця, зони вільного Wi-Fi в місті, де можна підійти і зі своїх гаджетів підключитись до інтернету, відправити повідомлення, прочитати новини. Ми проходили березень, ми розуміємо, що без інформації дуже важко. Тому з інтернетом працюємо, сподіваюся, найближчими днями ті болючі точки, які є сьогодні, коли інтернету в деяких мешканців немає практично весь день, ми ліквідуємо, і у вас буде такий доступ, можливо, погодинно по відключенню, а можливо, навіть постійно, якщо ви забезпечите якесь локальне живлення для своїх роутерів. Це важлива тема для нас, для вас, працюємо з цим. Ще по відключенню електроенергії, я розумію, що бізнесменам треба йти на зустріч, але безперебійно постачається електроенергія до магазину Фора, Сільпо, АТБ на привокзальній площаді, які працюють в режимі нон-стоп і не мають проблем з відключеннями. У мене особисто виникає питання, для кого я економлю електроенергію? Магазини повинні працювати. Так, з одного боку, ми маємо розуміти, що ми, навіть коли в нас немає електроенергії, а маємо щось купувати і мати доступ до купівлі цих продуктів. Це одна історія. Інша складова, треба розуміти, що коли вводиться в експлуатацію такий об'єкт, то він має певну категорію захищення по енергопостачанню. Це друга категорія, це два незалежних вводи. Тому ці об'єкти мають власну можливість переключитись з одного вводу на інше, або встановити обладнання, яке автоматично їх переключає. Такі правила будівництва, такі діючі
будівельні норми. Тому тут нічого дивного немає в тому, що вони постійно з електроенергією. Навпаки, дивує, коли такий об'єкт не має дві лінії, або ці обидві лінії не є незалежними. То це означає, що під час будівництва були певні порушення. Да. Вони мають працювати, коли є така можливість переключатись з лінії на лінію. Деякі торгівельні точки встановили генератори, працюють з генераторів. Але доступ до послуг, до розрібної торгівлі у людей має бути, незважаючи на те, є в мене сьогодні електроенергія в цей період, чи немає її. Вважаю, що це питання не є актуальним щодо відключення магазинів. Те, що зниження споживання, так, рекомендації всі отримали. Знизити максимально споживання, змінити графік використання обладнання, яке має велике навантаження по електроенергії, там випічка, все таке інше. І за цим ми пильнуємо. Будуть такі випадки, повідомляйте, будемо реагувати. Тобто вивіски нам не треба, зовнішнє освітлення – це одна-дві лампи для того, щоб було безпечно зайти до магазину в темну пору доби, а не для того, щоб створювати ілюмінацію і підсвічувати магазин чи інший об'єкт, наприклад, розрібної торгівлі. Але те, що вони мають працювати, вони мають працювати. Розумію. Так, у Чернігові на кожний будинок роздали генератори, ліхтарі, розкладні ліжка, пляшки з водою. А у нас тільки призивають йти в магазин і купувати газові плітки, балончики, ліхтарики. А за що купувати? Плітка, ну а далі ціни, пенсія, 2-300 і так далі. Ну, по-перше, в Чернігові роздали там, де справді критична ситуація, і так, з великою ймовірністю людей не буде навіть опалення в цьому році. Тому не може ні Чернігів, ні інше місто на кожен будинок купити генератор. Вони виросли в ціні, це раз. Нагадаю, в нас 108 багатоквартирних житлових будинків і генератора на будинок – це тільки хіба що на укриття і на освітлення буде вистачати, або влаштувати якийсь пункт приготування їжі, знову ж таки, один на весь будинок. Точно не рятує. Ми прораховували такий варіант, він не є ефективним. Він не є ефективним з точки зору закупівлі генераторів, далі пальних матеріалів, паливомастильних матеріалів, підключення генераторів, тому що генератор сам по собі окремо, ну, подовжувач і плитку підключити можеш. Але як це врятує весь будинок, велике питання. Ми сьогодні проходимо, все ще проходимо стрес-тести по закладам освіти, і там виникає чимало питань щодо підключення генератора, тому що це обладнання, яке треба в мережу ще правильно приєднати. Тому наша стратегія трохи інша, вона базується на тому, щоб максимально забезпечити централізовано всі послуги для населення, вода, електроенергія при наявності, зрозуміло, що опалення. Опалення – це ключове на зимовий період, вода і опалення мають бути в наших будинках. Ми акцентуємо увагу на цьому, ми акцентуємо увагу на великих генераторах для нашої критичної інфраструктури, для того, щоб ви отримували ці послуги. А локалізувати послугу за допомогою генератора на багатоквартирний будинок, ну, не є ефективним і, на мою думку, не вирішує проблеми. Але там, де немає нічого в будинку, зрозуміло, що людям намагаються забезпечити хоч якийсь мінімум, який це можливо зробити. А мер Києва пообіцяв, якщо що, то 3 мільйони людей він виселить, евакуює. А Славутич скільки буде евакуйовувати, якщо що? Коли ми ведемо розмову про евакуацію, це означає, що ми думаємо про, мабуть, дві речі. Перша – вторгнення з боку Білорусі, військові дії, і ми маємо вийти з зони військових дій. Друге – це відключення повністю всіх енергоресурсів, електроенергії, газопостачання, немає ні опалення, немає ні води, нічого в місті, жити не можна, знову евакуація. На сьогоднішній день єдина територія, на якій оголошена обов'язкова евакуація, державою оголошена, це Донецька область, де точаться бої, де немає можливості розпочати опалювальний сезон, забезпечити людей всім іншим. На іншій території підстав для евакуації нема в жодному місті. Я не знаю, куди будуть 3 мільйони киян евакуювати, а навіть невеличкий Славутич евакуювати, ну, по-перше, ще раз повторю, для цього немає сьогодні жодних підстав, об'єктивних підстав. У нас є вода, в нас є опалення, в нас є електроенергія по графіку, ми забезпечені логістикою і в нас немає військових дій. Якщо почнуться військові дії, це один сценарій, і там справді потрібна евакуація, але тут і саме евакуацію не треба забувати. Якщо ми будемо відключені від будь-яких
систем життєзабезпечення, це інша евакуація і інші умови для цієї евакуації. Сьогодні про це не йдеться. Про це не йдеться. Ми акцентуємо свою роботу на влаштуванні пунктів обігріву. І хочу про це дещо розповісти, тому що не всі мешканці сприймають пункт обігріву за його прямим призначенням. Ну, по-перше, те, що ми визначили місця, де будуть пункти обігріву, це не означає, що зараз туди варто приходити грітись. Тому що, в принципі, пункт обігріву має працювати від температури мінус 10 і нижче. І використовуватись в критичні моменти. Коли, не приведи Господь, будинок залишився без опалення, ми людей переселяємо на певний період, поки відновлюємо опалення, в пункт обігріву. Це один сценарій. Інший сценарій – на дворі великі морози, людина замерзла прямо на вулиці, хоче зігрітись, знає, де є пункт обігріву, і тоді вона заходить в пункт обігріву і просто гріється. Так ми плануємо, що людині можна буде запропонувати гарячу водичку, можливо, чай, можливо, навіть з допомоги благодійної якісь смаколики. Але це не означає, що це каворкінг чи кафешка безкоштовна, в яку сьогодні можна зайти і вимагати, дайте мені чаю, бо це ж у вас пункт обігрів. По-іншому це працює. Шановні, в нас вдома тепло. За, окрім тих локальних випадків, з якими ми продовжуємо, як я обіцяв, до кінця тижня практично все було вирішено, залишились одиничні випадки, які потребують додаткового втручання, в тому числі і в помешкання людей, які живуть в багатоквартирних будинках, і ми вирішуємо це питання. Все інше у нас забезпечено теплом. Про які пункти обігріва їх використання сьогодні може йти мова? Не про які. Але на випадок критичної ситуації в нас є декілька пунктів обігріву, починаючи з лікарні, з центрального корпусу, як ключовий пункт обігріву, і центр ВПО, який сьогодні працює і заповнюється, щодня заповнюється, і інша інфраструктура, ФОКи, кіноконцертний комплекс, і все таке інше. І ми забезпечуємо ці локації всім необхідним. Он там має бути генератор, там має бути буржуйка, запас дров, запас води, чайники, навіть електроплити розглядаємо, щоб там стояли, щоб можна було приготувати їжу від того ж самого генератора. Або на буржуйки, якщо ми витратили все пальне, немає логістики, немає чим довести. Тобто пункти обігріву – це інфраструктура для критичного вирішення питань. Це не є якісь центри дозвілля або відпочинку на сьогоднішній день. Це треба розуміти і розмежовувати одне з іншим. Причин для евакуації для Славутича сьогодні немає. Ситуацію на кордоні ми пильнуємо разом з військовими і маємо оперативну інформацію. Якщо вона буде з'являтися, будемо обов'язково повідомляти про це населення. Зрозуміло, той, хто відчуває в собі певний страх, велике турбування і має можливості переїхати на більш безпечну територію, ну робіть це. Це право кожної людини окремо, так само як і киян, так само як деякі організації, які важко працювати без електроенергії з частим відключенням або зв'язку, або якісного інтернету в тому ж самому Києві. Вони розглядають можливість релокації на певний період, а можливо і назавжди з столиці України. Тому що сьогодні економіка і енергосистема працює саме так. Для Славутича таких умов для евакуації точно сьогодні не існує. До зими ми підготувались, знаємо, що вона буде непроста, але всі разом її пройдемо достойно і злагоджено. Від Олесі Карцевої, власниця англійської студії, яка знаходиться в Даугаві. У нас навчається більше 100 діток. На жаль, в першій половині дня студія працювати не може, бо діти навчаються. А у другій половині часто відключають електроенергію. АРР у цьому допомогти не може. Ми орендуємо приміщення. Чи може влада допомогти? Адже освіта – це важливо. Дякуємо заздалегідь. Тут буде і рекомендація, і можливо, ми розглянемо варіант переключення на іншу лінію, але все одно відключення буде. Тобто ми можемо змінити ротацію. Хоча графік працює так, що в один день в тебе в обід відключають, в інший день відключають зранку ввечері. Да? Тобто ти можеш завжди коригувати свій графік, і тут важливо в цей період бути дуже гнучким. Інший варіант про рекомендацію, яку я вже казав, якщо більше 100 дітей, ну давайте всі разом купимо генератор і забезпечимо себе автономним живленням для студії англійської мови, ну не такі великі потужності, як я розумію, потрібні для того, щоб вивчати. Третій варіант – є в нас локації, і там є вільні площі для того, щоб переїхати в іншу будівлю, в тому числі на балансі АРР,
і мати постійне електрозабезпечення, тому що ця будівля знаходиться на мережі критичної інфраструктури, вона не відключається. Тут важливо знову згадати про те, що не варто заздрити тому, кого не відключають зараз взагалі. Ну, по-перше, ми все одно будемо продовжувати ротацію по житловим будинкам і робити періодично перепідключення для певної справедливості. А ті будівлі нежитлові, адміністративні, які сьогодні не відключаються в цьому режимі, і дай Бог, щоб він не погіршився, цей режим, так справді ними можна користуватись. Тому або змінюємо локацію, або встановлюємо генератор, локальне джерело живлення і працюємо вже в нових умовах. Або змінюємо графік і робимо його гнучким для своїх відвідувачів. Зранку ввечері зрозуміло, що діти в школі тут є з цим питання. Але в інший час можна спробувати його скоригувати. Трубу на воду порвало в Дніпровському кварталі. То що ви думаєте, вони вже місяць не можуть її полагодити. Ось вам і вимкніть бойлери. Ну, це, мабуть, гаряча вода. Так, да, ну якщо це гаряча вода, то в нас, по-перше, місяць ще немає гарячої води. Тому тут хотілося б дуже, щоб ми без перебільшень і звинувачень вели себе в цей період. А трошки з розумінням ставились і з повагою до тих людей, які забезпечують нашу критичну інфраструктуру. Про порив в Білгородському знаю, колишньому, зараз він Дніпровський називається. Відключені від гарячого водопостачання два котеджі. Працюють з цим, на цьому тижні мають завершити роботи. Але це мережі, це залізо, і не все так просто, воно справді виходить з ладу, справді інколи псується, є пориви, їх прибирають ці пориви. І зрозуміло, що ніхто ніяких претензій до мешканців тих котеджів, що вони включать бойлери на цей період, пред'явити не може. Але ще раз повторюю, треба бути максимально економними і розуміти, що ніхто вас не покидає. Там, де є проблеми з гарячою водою, ми їх ліквідовуємо. Слідкуємо за витратами газу для того, щоб максимально забезпечити гарячою водою на весь період, а не допускати підключення бойлерів. Але ще раз закликаю всіх, в кого гаряча вода є, переключитись на централізоване її споживання, відключити свої нагрівальні елементи, в цьому випадку мається на увазі саме підігрівачі води, бойлери. По Дніпровському кварталі ситуація на контролі, її найближчим часом мають вирішити. Але зрозумію, що такі ситуації будуть виникати і далі, тому що мережі новішими не стають, капітальних вкладень ми зараз не робимо. Ну, по-перше, це законом заборонено, а з іншого боку, це вимагає чималих ресурсів. В УЖКГ їх немає, і з бюджету ми їх підтримуємо більше на забезпечення газопостачання. Тому ситуація справді така, що ми маємо в найближчі роки приділити увагу мережам для того, щоб поривів було якомога менше. Чим займаються поліцейські офіцери громади під час війни, що ви їм програму змінюєте і навіть гроші додаєте на засиданні виконкому? Поліцейські офіцери громади працюють як і до повномасштабного вторгнення, так і зараз по своїм напрямкам. Здебільшого це адміністративна частина, це набагато ширше, ніж повноваження, як ми звикли, дільничих поліцейських. Все-таки це більша допомога, більше контроль. В них є свої функції. Одна з таких функцій – це пильнувати за укриттями в наших освітніх закладах під час того, як лунає сирена, тому що укриття в цей період відкриті, для того, щоб не використовували таку ситуацію різні люди, яких, ну, бажано, щоб не було в укритті разом з дітьми, вони контролюють, приїжджають. Це, як приклад, у нас їх роботи. Вони контролюють, як ми себе поводимось на парковках, наприклад, біля привокзальної площі в вихідні дні, коли 100 метрів або навіть 50 метрів стає важко пройтись, і ми хочемо запаркуватись і захаращити прохід для всіх, бо мені так зручніше на 20 чи 30 метрів я ближче буду від місця купівлі. Це такі прості приклади для розуміння, чим займаються поліцейські офіцери громади. Це здебільшого адміністративна частина, адміністративний контроль за дотриманням певних правил благоустрою, правил торгівлі, правил паркування і превентивна робота з мешканцями, з підлітками, з іншим. А грошей ми їм додали і допомагаємо сьогодні нашій національній поліції виключно на паливо для того, щоб вони могли переміщуватись по місту. 100 тисяч гривень на цей рік, а паливо подорожчало, тому і цифра виросла, тому і була підстава для того, щоб збільшити цю суму. Ми всі знаємо початок року, яка була ціна
палива, бензину і яка ціна сьогодні. Тому тут все прозоро, все чесно, все відкрито. Поліцейські офіцери громади, проєкт класний, якісний, він, Славутичі, працює і дає свої результати. Ми завжди знаємо, що в нас є поліцейські, яких ми бачимо. Оце ключове, ефект присутності поліцейського, він має бути. Поліцейські офіцери громади його виконують і виконують достатньо якісно. Святкове питання. У Чернігові не планують організовувати традиційне новорічне містечко. У Києві думають, де розташувати ялинку, але як політичний крок, який показує, що столиця незламна. А що буде у Славутичі? Ми точно не будемо вішати ілюмінацію, бо це витрати електроенергії, цього точно не буде. З великою ймовірністю ми зробимо фотозону, але це буде такий хендмейд власними силами з того, що в нас є в наявності, і це буде денна фотозона. Ну, або з своїми ліхтарями можна буде ввечері сфотографуватись. Встановлення ялинки без ілюмінації, питання залишається відкритим. Можемо і встановлювати, можемо не встановлювати. Проведемо нараду, порадимося всі разом, чи варто встановлювати ялинку, яка не буде облаштована ілюмінацією, чи, можливо, достатньо буде локальних ялинок по організаціям, підприємствам і в наших будинках. До речі, закликаю і всіх славутичан також в цьому році ялинку прикрасити без ліхтарів. Так, це невеликі витрати електроенергії, і багато в цьому може сказати, так, це ж нічого не зекономить. Але з кожного леду, з кожного вату складаються кіловати, мегавати для того, щоб енергосистема стабілізувалась. Тому, думаю, ця акція буде абсолютно доречна. Ялинка без ілюмінації в цей Новий рік буде абсолютно правильною. Так ми зробимо з міською ялинкою і, скоріш за все, встановлювати її не будемо. Буде містечко фотозона і на цьому все. А всі інші заходи для дітей достатньо провести буде, головне, з гарним настроєм, і якщо наші Збройні Сили нам його забезпечать, то це буде найкращий новорічний подарунок. І щоб світло не виключали. І останнє запитання на рівні чуток, ну таке політичне. В інтернеті з'явились коментарі, що ви не допустили депутатів міської ради від опозиційної платформи «За життя» через особисті амбіції. Ми нікого не допустили. В травні місяці, якщо я не помиляюсь, на сесії міської ради було прийнято рішення міської ради про відсторонення від роботи в міській раді депутатів, які представляють заборонені політичні партії. В даному випадку мова йде про опозиційну платформу «За життя», яка, згідно всіх рішень суду, вже остаточно визначена як заборонена в Україні. Депутати, які обирались по спискам цієї партії, зрозуміло, що вони представляють цю партію. Вони не можуть її не представляти, бо вони обрались по спискам. Вони не є незалежними, вони є тим суб'єктом, якого висунула політична партія. Тому рішення було прийнято міською радою саме таке – відсторонити від роботи. Жодної заборони на відвідування сесії для депутатів немає. Депутатську роботу вони можуть проводити, але участь у роботі – міської ради, саме у роботі міської ради, вони приймати не можуть згідно рішення сесії. Тут жодних особистих речей бути не може. Тим більше, що з травня по листопад вони не відвідували сесії. На останню сесію два депутати прийшло, вони були присутні в залі, знаходились безпосередньо за столом, але участь в роботі приймати не могли через рішення сесії, тому цієї участі в роботі і не було. Але присутність була, нікому ніхто не забороняє, будь ласка, відвідуйте сесії. Сесії міської ради у нас відкриті, і будь-хто може прийти в сесійну залу і бути присутнім на сесії. Ну, окрім закритих, але я не пам'ятаю за свою каденцію, щоб ми хоч один раз проводили закриту сесію міської ради. Такого, мені здається, ніколи не було. Ну, можливо, там, на початку березня чи в кінці лютого, я вже не пам'ятаю, коли ми там збирались. Але і тоді вона була не закритою. І тоді вона була відкритою для всіх присутніх і для всіх бажаючих. Тому ні, немає тут особистих відносин. У нас достатня кількість депутатів від опозиційної платформи «За життя», і не може бути такого, що хтось один чи всі комусь одному не подобаються. І не міський голова приймає рішення, рішення прийняла міська рада. Міський голова його виконує, організовує роботу сесії і діє в рамках чинного законодавства. Якщо хтось вважає таке рішення таким, що протирічить його переконанню, може звернутися до суду і оскаржити в суді.
У нас були випадки оскарження наших рішень судів. Приймає суд рішення, ми виконуємо рішення суду. До цього часу рішення діє, я зобов'язаний його виконувати. Дякую. Ну і до того ж, я буквально вчора чув, в Верховній Раді розглядається питання про люстрацію депутата, в тому числі і місцевої ради від опозиційної платформи «За життя». Все, дякую вам за відповіді. Наступна зустріч, мабуть, у вівторок. Будемо планувати на вівторок, друзі. Задавайте ваші питання. Нагадую про необхідність заряджувати гаджети. Я думаю, тепер вже це всі розуміють. Але тримайте запаси води, це теж важливо. Будьте готові до викликів, дбайте про себе, дбайте про своїх рідних, про своїх близьких, про своїх менших друзів, я маю на увазі тварин. Тримаємось, готуємось до важкої зими. Сподіваюся, що вона буде все-таки легкою для нас, але готовність має бути 100% на всіх рівнях. Тримаємось разом і все буде Україна. Дякую, дякую, Юрій Кирилович. Дякую вам за те, що ви відповіли досить на багато запитань. Ми вспіли до переключення. До побачення. До побачення.